Нещодавно Омеляну Фейлові виповнилося 90 років. Чоловік каже, малює з дитинства, а рік тому почав розмальовувати гільзи. На те, щоб розмалювати одну, витрачає від 2 до 5 днів. Фарба, вона акрилова, за одним махом того кольору не доб'єшся, як олійними. Бо потрібно деяку фарбу по 2-3 рази, бо білою висихає, малюватися, поправляти. Омелян Фейло каже, відпрацьовані снаряди йому привозить сусід, який зараз воює. Розмальовані гільзи передає волонтерам, а вони їх продають на аукціонах. Так чоловік каже, доєднується до волонтерства. Тут я різав. Ну, одна, друга, третя, ламається, бо то ж метал сталює, розумієте. Ну, потрошки, є напильнички різні, пиляється, ну, для металу, от, ну. Ну, це декілька днів на то пішло. Це не пердликом малювати. Чоловік родом із села Соб'яти, нині Польща. У 1946 році його з родиною переселили до копиченців. Прийшли, вставай, одна фіра на 2 сім'ї. Що ти можеш поставити? Команда була. Село обкружили поляки. І нас на фіру, 2 сім'ї на фіру. Ну, якісь там подушки, щось там цього. Ніякого, ну що можна було взяти? Якусь там ікону мама взяла, воду, ну, того. І на вокзал в Ярославу. У Копиченцях Омелян Фейло 29 років у місцевій дитячій виправній колонії викладав різьбу по дереву та креслення. А з 1990 року, окрім картин, почав малювати ікони та розмальовувати іконостаси. А тим інструментом різьба потім шліфується. Грунтуєшся для того, щоб позолотити, треба декілька разів є різна ґрунтовка і так далі тому подібне. Бо воно не буде триматися оце, розумієте, позолота. Ну це штучна позолота, це не є, це є плівка. Чоловік каже, за все життя намалював понад 500 картин. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.